звільнили і скоротили кількість людей в міністерстві вдвічі. Фактично, і з дуже багатьма людьми були змушені розставатися просто тому, що у них на руці годинник вартістю в автомобіль. Вони ніколи не працювали ніде, крім державної служби. Вони завжди кажуть про те, що у них дуже влучне одруження чи якісь такі ще інші такі дивні джерела доходів і так далі. Тому, звичайно, я завжди кажу, що легше працювати з людиною, яка не вміє, її можна навчити. Але навчити бути чесним неможливо. Це етичне питання доросла людина, якщо вона вважає для себе, що вона може трішечки красти, виправдовуючи це тим, що, не знаю, ми беремо менше, ніж раніше, чи а вони самі винні. Зрозуміло, що кожен же для себе, для виправдання знаходить якусь таку складну конструкцію, за якою він Д'Артаньян, а всі інші погані люди. Але таку людину виправити неможливо. Я не знаю, як навчити людини бути чесною.